Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож про найголовніші події станом на 6 листопада вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 621-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах України. Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59, балістичну ракету «Іскандер-М», протикорабельну ракету «Онікс», дві керовані ракети Х-31 та 22 ударні безпілотники типу «Шахет» 136-131. Удари були завдані по припортовій інфраструктурі Одеської області та об'єктах цивільної інфраструктури міста Херсон. Протиповітряної оборони знищено дві ракети Х-59 та 15 ударних безпілотників. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Зробити Україну членом НАТО і розповсюдити гарантії безпеки на ті території, які сьогодні повністю контролюються Україною, цілком реально. А далі працювати над тим, щоб військовим шляхом, а можливо і військово-політичним, повернути всі українські території. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Утім, чи піде на це Захід? Тут в мене питання в першу чергу до Заходу. Тому що якщо Захід не піде на це, тоді Захід пішов на завідомий програш не просто України, а програш себе. Тоді немає ніякого світового порядку, тоді немає ніякого лідера вільного світу, тоді немає ніякої демократії, яка вміє себе захищати. Тоді статуя свободи, взагалі зараз статуя свободи, знаєте що? Як на мене. Це оця українська статуя Берегиня, по якій були тривалі дискусії з приводу того, міняти герб на щиту чи ні. Але для мене це зараз справжня статуя свободи, яка захищає демократію щитом і мечем. Батьківщина-мати. Батьківщина-мати. Оце є світова статуя свободи. І, в принципі, нашим партнерам це треба усвідомити. Дивіться, такі як Путін і інші подонки, вони не розуміють іншої мови, ні щит і меч. Вони просто її не розуміють. І це вже доведено тисячі разів. Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в інтерв'ю Дмитру Гордону, дивіться сьогодні після інформаційної програми «Теми дня». Він – перший доброволець, який прижиттєво отримав звання Героя України. Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі» долучився до сил опору російському вторгненню у 2014-му, коли йому було 18 років. Його життя трагічно обірвалося 7 березня 2023 року. У пам'ять про відважного захисника на Буковині на території вишкільного табору «Добринівці» відкрили меморіал. На захід прибули мати та сестри героя, бойові побратими з Буковини та всієї України. Як було спілкування з головою Ковецької ОТГ і було прийнято рішення, вони зголосилися встановити цей меморіал пам'яті Да Вінчі як символа добровольців, як легендарну людину, як особистість, яка увійде в історію державотворення, історію, напевно, збройних військ України. Прийнято було таке рішення встановити саме тут цей меморіал. Біля меморіалу пам'яті капелани завершили заупокійну молитву за Дмитром Коцюбайлом, а також за всіма полеглими за волю і незалежність нашої держави. На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які загинули за волю України.
підполковника Тарасенка Андрія, воїна військової частини А-1556, старшого солдата Смирачинського Олега, воїна військової частини А-4640 та солдата Шестопалова Олега, воїна військової частини А-0989, в останню дорогу провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях стартував один з найскладніших опалювальних сезонів за всю історію незалежності нашої держави. У домівки містян тепло почнуть подавати вже 7 листопада. Не виключено, що ворог намагатиметься знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, аби залишити українців без світла та тепла. Тому рятувальники нагадали містянам, як правильно користуватися альтернативними джерелами енергії. Подробиці – далі у сюжеті. Вже 7 листопада у чернівецьких оселях має стати тепло. Оскільки середньодобова температура вже менше 8 градусів, у міській раді прийняли рішення про подачу теплоносія. Однак, за багатьма прогнозами, нинішній опалювальний сезон може стати одним із найскладніших в історії держави. Торік через постійні відключення електроенергії буковинці призвичаїлись до використання альтернативних джерел світла та тепла. Не виключено, що цього року підступний ворог намагатиметься знову завдавати ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, аби в умовах блекауту у помешканнях залишалося світло, а робота підприємств не припинялася, чернівчани все частіше користувалися генераторами. Однак рятувальники попереджають, що далеко не всі знають елементарні правила поводження з такими пристроями. Їх не можна встановлювати в приміщеннях. Я знаю, що в тому році дуже багато людей встановлювали їх у себе на балконах, що є заборонено категорично. І я розумію, що хочеться обігрітися. Така ситуація наразі в нас в Україні, що просимо і попереджаємо про те, що навіть під час блекауту, який буде чи ні, ми не можемо наразі спрогнозувати, але потрібно використовувати генератори, ті, котрі тільки потужні, які зможуть обігріти вашу квартиру, але які будуть знаходитися тільки за межами вашого приміщення. Це саме головне правило, котрого обов'язково потрібно дотримуватися. Ще одним популярним методом обігріву є використання електро- чи газових плит, розповідає Мирослава Іванчук. Останні несуть потенційну небезпеку, адже чадний газ дуже підступний і виявити його майже неможливо. Від електроплит, як я вже і говорила, може статися іскра, запалення і обесточення всього будинку або пожежа невелика, то у випадку з газовими приладами чи з газовими плитами наслідки, вони ще сумніші, тому що і чадним газом можна отруїтися, і навіть газовий вибух може трапитись, тому що запаху ви не будете відчувати і навіть не відчуєте, коли концентрація газу стане така, що буде вже небезпечно для вас, для вашого здоров'я, ну і для помешкання у першу чергу. Також варто пам'ятати, що перед початком холодів необхідно обов'язково перевірити пічне опалення, аби уникнути нещасних випадків. Найперше, для того, щоб почати експлуатувати вашу пічку, вам треба почистити димарі, перевірити чітко, чи немає ніяких пошкоджень, тріщень, куди буде проникати дим, чи звідки будуть виходити іскри. Це, знову ж таки, призведе або до отруєння чадним газом, або до пожежі. Рятувальники закликають буковинців не нехтувати власною безпекою та за перших ознак пожежі телефонувати на спецлінію 101. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. У центральній частині міста на одній з найстаріших площ Чернівців планують збудувати підземне укриття, яке слугуватиме і паркінгом. Мовляв, це буде не тільки надійним сховищем для містян у час небезпеки, а й значно розвантажить центральну частину міста від автомобілів. Як до такої реконструкції ставляться буковинці та чи не вплине це на історичний ареал міста, дізнавалися журналісти ТВА. На театральній площі у Чернівцях планують збудувати підземне укриття. Його можна буде використовувати як паркінг на 70 місць, щоб розвантажити місто від автомобілів. Локацію обрали в центрі, оскільки там вкрай не вистачає як укриттів, так і паркомісць. Окрім того, що там повсякчас великий наплив чернівчан та гостей міста, поблизу ще й декілька навчальних закладів. Це масштабно, йде мова про залучення коштів уряду, які виділяються гроші на побудову або сховищ. Чому саме мова йшла за театральну площу, тому що в центрі їх катастрофічно
не вистачає із-за того, що там є учбові заходи, що на Театральній площі є медичний університет, математичний ліцей, училище, і не вистачає. Тому це така ідея спільно з обласною адміністрацією. Якщо цей проект пройде, то ми зможемо розраховувати на підтримку уряду і на побудову або сховища в центрі міста. Вартість будівництва невідома, оскільки для реалізації необхідно спершу виграти в урядовій програмі, потім замовлятимуть проєкт укриття. У навколишніх будівлях, зведених в австрійський та румунський періоди, якщо і є підвальні приміщення, то вони не розраховані на велику кількість відвідувачів, каже директор Центрального палацу культури Олександр Медей. У нас є невелике тимчасове укриття, яке ми використовуємо під час повітряних тривог, для того, щоб діти, які займаються, змогли перебути сигнали повітряної тривоги. Це пристосоване приміщення, воно невелике, там може розміщувати до 60 дітей. До такої ініціативи жителі та гості нашого міста ставляться по-різному. Двома руками за. Ліпше на воїнів дають гроші. Я думаю, що так, тому що це дуже потрібно. Тому що тут багато батьків з дітьми гуляють, знаєте, старші якось не зважають на це увагу, але коли з дітьми гуляють, більше за них переживаєш. Я думаю, це дуже потрібно. І підземний паркінг було б непогано. Це водночас і потрібно, але не знаю, чи доцільно це зараз, тому що укриття є, і, можливо, краще обладнати існуючі, ніж вкладати гроші великі зараз, в теперішній час, коли ці вони дуже потрібні на сході нашим бійцям. Ці гроші на дрони, на автомобілі, на все. Ну, я коли прочитав буквально на днях цю інформацію, власне, я зрадів, тому що ми обмежені у проведенні заходів і таке інше, тому що має бути можливість під час повітряних тривог відвідувачам сховатися до укриттів. І якщо на театральній площі це буде зроблено, багато в чому воно розв'яже і нам руки. Якщо таке буде на театральній площі, тут поряд і драматичний театр, наш центральний палац культури, це буде, на мою думку, це буде чудовий варіант. Підтримують таку ідею і автомобілісти, адже припаркуватися в центральній частині міста вкрай проблематично. День дуже важко припаркуватись, тому що потрібно зайти в кожен магазин, фактично, то припаркуватись ніде. Десь машина залишається в одному місці і потім далі курсуєш пішки по місту. Бажано, щоб був якийсь паркінг. Чудова ідея, навіть зробити платний і користуватися на радість. Тому що буде більш розгружений центр міста, він не буде настільки закладений машинами, немає де пройти взагалі, ні пройти, ні проїхати. Водночас деякі мешканці цю ідею категорично не підтримують. Мовляв, такі архітектурні експерименти несуть загрозу для історичної спадщини нашого міста. Я читала про таку ідею в Фейсбуці, але, чесно кажучи, я думала, що це якась не зовсім гарний гумор. Театральна площа – це окраси нашого міста, це зона, яка близько розташована до нашого університету, який занесений в ЮНЕСКО. І це неймовірний витвір своїм дренажем, своїми інженерними комунікаціями, які знаходяться під землею. І моє відношення вкрай негативне, тому що є багато місць. По-перше, в кожному з цих будинків є свої укриття, збудовані за час австрійського періоду, вони дуже потужні. І є багато місць, де можна в разі небезпеки сховатися. До слова, це не перша реконструкція площі за останні 100 років. Коли була остаточно завершена забудова площі, виявилось, що будівля театру, яка колись домінувала на Майдані, ніби розчинилася серед інших споруд. Тоді чернівецькі архітектори вирішили опустити середину площі на 2,5 метра, що надало всьому ансамблеві довершеності і оригінальності. А вже в часи Незалежності, у 2000 році, на театральній з'явилась туристична родзинка – Алея зірок. Тож чернівчани, з якими ми спілкувалися, сходяться в тому, що під час реконструкції вкрай важливо, аби архітектурний ансамбль історичної площі не постраждав. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Доба без води. У Чернівцях у зв'язку з плановими ремонтними роботами в районі насосної станції «Очерет» та станції водогону «Дністер-Чернівці» буде відсутнє водопостачання. Тож не буде води з 9-ї години вівторка 7 листопада до 7-ї години ранку наступного дня 8 листопада. Водночас водопостачання Садгірського району, вулиць Магалянської, Січових Стрільців, Фастівської, район Калічанки, Клукучки та Рощі буде здійснюватися у звичайному режимі. Цими вихідними на Буковині трапилися три аварії. Одна з них – з летальним наслідком. Так, у Чернівцях на вулиці Володимира Великого, колишня Герцена, зіткнулися два легковика. 37-річний чернівчанин, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, допустив зіткнення з Volkswagen Passat під керуванням 19-річного буковинця. Унаслідок ДТП старший кермувальник отримав травму ноги. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у Недобоївцях. Там водій «Опеля» збив жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У результаті буковинка отримала численні травми. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні, де під час надання медичної допомоги вона померла. Тіло загиблої поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також у напрямку села Тереблече 20-річний водій не впорався з керуванням автомобіля та злетів в кювет. Унаслідок аварії травмувалися водій та двоє його пасажирів. Їх госпіталізували. За минулу добу на території Чернівецької області трапилися дві пожежі. Через коротке замкнення електрики на горищі загорівся житловий будинок у селі Ржавинці Юрковицької територіальної громади. Площа займання склала 80 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу та врятувати будинок від знищення. Того ж дня в селищі міського типу Лужани Чернівецького району займання виникло в нефункціонуючій будівлі. Вогонь на даху будівлі помітили очевидці. На той час площа пожежі вже склала 150 квадратних метрів. Полум'я знищило покриття та перекриття будівлі. Причина пожежі встановлюється. На кордоні з Румунією правоохоронці вилучили декілька незадекларованих гаджетів. У пункті пропуску Порубне чернівецькі прикордонники перевіряли мікроавтобус, на якому громадянин України повертався з Румунії. Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону мали інформацію про можливе незаконне ввезення товарів, тому автомобіль вивели з загального потоку для проведення детальнішого огляду. Під час додаткової перевірки в кабіні водія правоохоронці виявили 12 мобільних телефонів iPhone 15 Pro. Гаджети на загальну суму понад 600 тисяч гривень вилучили представники митниці. Тютюнову контрабанду виявив прикордонний наряд відділу Красноїльськ. Вигадливі контрабандисти намагалися за допомогою безпілотника переправити сигарети через українсько-румунський кордон. Охоронці рубежу почули шум двигунів невідомого літального апарату. Група реагування відразу визначила напрямок руху пристрою та здійснила примусове приземлення за допомогою антидронової рушниці. У ході огляду охоронці кордону встановили, що це літальний апарат типу квадрокоптер, який переміщував 190 пачок тютюнових виробів. Нема річкою єдиною. Від 1 листопада 2023 року щодня о 12-й годині на центральних площах Вижниці та Путили лунатиме музика. Мешканці та гості Вижниці почують звуки скрипки, а саме уривок мелодійної пісні «Я піду в далекі гори на широкі полонини». А у Путилі лунатимуть звуки трембіти. І це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавих та актуальних тем шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю успішного та продуктивного тижня. На все добре!